нас прийомна сім'я, вже на той час ми вже існували як прийомна сім'я. У мене було вже на той час двоє біологічних діток і двоє прийомних. Вони старші. Так получилося, що всі діти практично майже одного віку. До мене просто потелефонували з адміністрації, сказали, що є хлопчик, його получилось так, що він залишився сам, мають відправляти його в дитбудинок, чи ви не хочете на нього подивитися. Ми поїхали з нашою представницею зі служби. Я його побачила зразу. Таке налякане вовчення, яке нікому не довіряє. Відповідно, це навіть зразу було видно. Там не треба було навіть говорити, тому що дитина боїться всього зразу. Йому зразу мене представили. Він там постійно отак йому хотілося десь сховатися, постійно йдеться. Він такий манюсінький був. Всі дивувалися, бо він важив 28 кілограм. Ми його привезли і почали пояснювати. У нас є правила, в кожній сім'ї є правила. От у нас такі правила. Тобі подобається, от в нас тобі правила наші підходять. І він: ну так, я собі так подумав, мені подобаються ваші правила, я буду жити по ваших правилах. І він сказав таку фразу: я попав в рай. Я знаю той момент, коли він сказав: мама, він такий влітає, двері відкриває, кричить: мам! І щось там далі сказав, якусь фразу. І так засоромився, зразу почервонів і вибіг. Ну, він хлопчик особливий, в нього душа добра, душа широка, тільки ота недовіра, вона з дитинства залишилася все одно. Він дуже довго дорослішав, але що вже він повністю подорослішав, я зрозуміла, як він вже пішов на схід. Вже вчився тоді на той час, вже ж півроку вже він вчився. Він їздив на навчання і паралельно ходив вже на заняття туди, в Азов. Він їхав в неділю з дому. Це було 21 чи 22 травня. Він так сумбурно збирався. Я просто звернула увагу, що він вже кидав у рюкзак речі, не зовсім ті, які треба на тиждень дитині. Він готувався, знав, що він вже на слідуючий тиждень просто не приїде. Я була на роботі, в мене був товар, і мені дзвінок. Мам, ви зайняті, я хочу з вами поговорити, каже. Я кажу: Андрій, сьогодні п'ятниця, приїдеш додому, та й поговориш. Ви стоїте чи сидите? Кажу: ні, я стою. Ну, то сядьте. І він мені каже, що я поїхав на схід. Яка може бути реакція? Сльози, крик. Що ти придумав, що ти надумав, що ти собі думаєш? Він, правда, мовчав. Я виключилася, я потім обдумалася, знову його набираю. Ну, мене була одна єдина мета – його все-таки вговорити і забрати. Я тоді просто за тими емоціями, я не зрозуміла, що він вже все, вже він виліз, він вже помінявся, і що вже він не поміняє свою думку. Вже хлопець мій мужчина, що вже він не хлопчик. Ми тільки балакали по телефону, я задала питання: Андрій, ти хоч розумієш, для чого ти там? І що комусь це потрібно? А він мені сказав фразу, що я там стою, і я просто не хочу, щоб таке саме робилося в нас вдома. Я просто, мені каже, страшно навіть подумати, що те, що я бачу, може існувати в нас. Ми вже як прощалися, і я йому вже казала, що держися, з Богом там і все. І він мені останні слова були сказані: мамо, я вернуся. Я настільки вірила, що він сирота, і він під Божим покровом. Навіть не припускала думки такої, що десь щось може статися з Андрієм. Знаєте, як то кажуть завжди, мама дізнається в останню чергу. Заходить мій брат і каже на мене: сядь. Ну, то я вже зразу зрозуміла. Я зразу сказала: Андрія, він каже: да. Я кажу: живий? Він каже: ні. Можна лопнути від того болю. Він нас як от всесвіт був, і в нас от його не стало, і пропала разом з тим і надія на щось ліпше. Якби офіційно для внуків, як є дядько, а він для них просто Андрійко. Вони зараз з ним балакають, сідають отам біля і починають йому розказувати. І що ми там те, і ми там все, і так вже ж розказують, і ручками йому махають, і от це важко дуже і боляче. Ну, він був для нас більше, чим просто син і просто брат. Я пишаюся тим, що він вирос мужчиною,
що він настоящим таким чоловіком, просто з великої букви, що він не боявся ні фізичного болю, ні духовного, ні моральних якихось проблем, що він був сильний, що з нього брали приклад і беруть до сих пір. Я от балакала з Азовом, з цивільним корпусом, і мені та дівчинка розказувала, що ваш Андрій, він в нас як символ, символ духу, символ перемоги тої, що... Що ми щось прагнемо змінити, символ змін. Він мені сказав фразу: «Хочеш поміняти світ, почни з самого себе».